Цей законопроект дає можливість приєднатись до об'єднаних територіальних громад тим громадам, які виявили бажання. І цей законопроект, ще раз хочу наголосити, підкреслює одну ключову фразу – добровільність. Добровільність об'єднання, добровільність приєднання. Він дає змогу протягом цього року ще створити додатково 236 об'єднаних територіальних громад. Доходи об'єднаних бюджетів, об'єднаних громад в цьому році до відповідного періоду минулого року зросли в 7 разів. Тобто об'єднані громади отримали в 7 разів більше коштів, ніж вони мали ще рік тому. Рішення комітету нашого з питань державного будівництва, місцевого самоврядування і регіональної політики. Він розглянув 6 липня проєкт цього закону, і законопроєктом передбачається внести зміни до законів України про добровільне об'єднання, про місцеві вибори та встановити порядок добровільного приєднання територіальних громад до об'єднаних громад, особливості діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування територіальних громад, що приєдналися, в період після приєднання до набуття повноважень новообраною радою об'єднаної територіальної громади на чергових місцевих виборах, порядок проведення додаткових виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, а також вдосконалення механізм державної підтримки об'єднання, добровільного об'єднання громад. Міністерство регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства вважає, що прийняття, зокрема, зазначеного законопроекту в короткостроковій перспективі сприятиме подальшій децентралізації влади, розвитку місцевого самоврядування та удосконаленню територіальної організації влади. Всеукраїнська організація органів місцевого самоврядування, Асоціація міст України, в своєму висновку зазначила, що законопроект потребує доопрацювання, зокрема, в частині надання повноважень Кабінету міністрів, визнання об'єднання територіальної громади спроможної, проведення до виборів депутатів від приєднаної територіальної громади до сільської, селищної, міської ради за мажоритарною системою відносної більшості.